дивитесь новини на телеканалі Z. Далі про такі події п'ятниці, 10 березня. Екологічна проблема. У Центральному парку Дубовий Гай гине риба. Зараз на поверхню поспливали тисячі карасів та сомів. Чому стався мор риби і як можна виправити ситуацію? Дізнавалась наша Марина Тітова. Велике озеро в Центральному парку відпочинку – Дубовий Гай. Декілька днів тому люди побачили, що тут гине риба. Через це зараз у парку стоїть неприємний запах. В управлінні з питань екологічної безпеки кажуть, на рибу смертельно подіяли зимові холоди та міцний лід, що вкрив поверхню озера. Стояв лід, ви бачили, які були морози, і, звісно, не було доступу кислороду. Вот. Плюс сильная заиленность нашего большого пруда. Глубина, толщина ила где-то 2-2,5 метра. Когда лед сошел, нет кислорода, естественно, рыба погибает. Когда лед сошел, ил начал также потреблять кислород. И пошло, скажем так, гниение данного водоема. У Дубовці називають ще одну причину того, що сталося – це забрудненість водойми. Велике озеро не чистили майже півстоліття. У минулому році встигли привести до ладу тільки мале озеро. Тепер будуть чистити велику водойму. Роботи розпочнуться за декілька місяців. Через 2-3 місяці ми зможемо приступити до роботи по очистці озера. Цю роботу ми к ней віднеслись дуже тщательно, готувалися. Будуть донні насоси працювати, які будуть цю пульпу з ілом відсасувати з дна озера і по спеціально 700-метровому трубопроводу будемо відводити спеціальні басейни, де цей іл буде осаждатися. Наразі ж працівники Дубового Гаю виловлюють з водойми мертву рибу. Її вивезуть із парку та утилізують. Крім того, спеціалісти взяли проби води, аби встановити можливі додаткові причини масового мору. Марина Тітова, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Півтисячі врятованих людей, 300 ліквідованих пожеж та майже сотня знешкоджених вибухівок. Запорізькі рятувальники підбили підсумки перших місяців 2017 року. Результатами роботи поділились на прес-конференціях. Кажуть, у порівнянні з минулим роком ці показники вищі. Також надзвичайники нагадали про небезпеку поводження із вогнем і застерегли рибалок не виходити на лід. Напоминаю, що, во-первых, на последний лед нельзя выходить в одиночку. Во-вторых, с собой необходимо брать крепкую веревку с грузом на конце. В-третьих, следует помнить, что ни в коем случае нельзя выходить на потемневший лед. Это сегодня это приглашение к несчастному случаю. Наркотики посеред вулиці. Поліція затримала перехожого під час патрулювання. Його поведінка здалась правоохоронцям дивною. Той вів себе занадто нервово і при появі поліції намагався втекти та сховатись. При обшуку чоловіка знайшли наркотики. Той зізнався, придбав їх для себе. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Подальші пояснення перехожий надавав вже у відділку поліції. Рятувати життя 24 години на добу. У п'яту міську лікарню закупили новий томограф. Пристрій дозволяє максимально дослідити будь-який орган. Завдяки цьому лікарі можуть вчасно виявити захворювання головного мозку, хребта та легень. За день таку діагностику проходять з півсотні пацієнтів. Для запоріжців така процедура безкоштовна. Всього за минулий рік місто придбало 40 медичних пристроїв. Техніку передав лікарям заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Изображение происходит послойно, по миллиметру, по 5 миллиметров, в зависимости от зоны исследования. И выстраиваем мы это в трех плоскостях. Для больницы скорой помощи ранняя диагностика патологии головного мозга и вообще травматологического генеза крайне необходима. Поэтому как бы, мы очень нуждались в таком оборудовании. Конкретно это оборудование будет спасать жизнь, потому что своевременная диагностика, качественная, мы видели здесь есть 3D-реконструкция, то есть позволит в кратчайшее время устанавливать точный диагноз, правильное лечение и спасать жизнь людям. Весняне прибирання. Парк трудової слави звільняють від сухого листя, сміття та бруду. Зазнають перевтілення і хвойні дерева. Сухе гілля обрізають, аби дерева могли вільно рости. Як проходить планове прибирання у парку, бачила наша Катерина Філімонович. Велике прибирання у парку трудової слави триває зранку. В руках у робітників КП «Зеленбуд» металеві щітки. Ними вони згрібають сухе листя, аби те не заважало рости новій траві.
До ладу приводять не лише територію парку, а й хвойні дерева, що ростуть там. Сухе гілля обрізають. Комунальники говорять, за зиму насадження неабияк постраждали. Это люди, которые ломают ветки, это собачники, которые выгуливают собак, соответственно, тоже обламывают ветку, чтобы собачка могла не поиграться, провести дрессуру, вследствие чего хвоя очень сильно страдает, и, соответственно, все это нужно привести в надлежащий вид. Запоріжці прибиранню парку радіють. Ольга Бондаренко з дочкою гуляють тут кожного дня. Каже, ще декілька днів тому було дуже брудно. Як завжди, по весні куча мусора. После животных куча грязи, потому что любят здесь собак выгуливать. Сейчас, конечно, более комфортно, чистенько, хорошо. Территория парку велика, тому комунальники працюватимуть тут не один день. Начали с того, что там, где больше гуляют детей, где больше концентрация народа, вот отсюда самое первое. Приводится в порядок и потихонечку переходим уже вглубь парка, где полностью идет уборка. Після прибирання все сухе листя та сміття вивезуть на полігон для утилізації. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал Z. 21 століття – виклик бібліотекам. У Запоріжжі провели дискусію, де обговорили наявні проблеми. По-перше, необхідно постійне оновлення книг та обладнання. По-друге, популяризація української книги. А ще проблема залучення дітей до читання. Особенно стоит острый вопрос популяризации украинской книги, а также популяризация процесса читания среди детей. Вот. Ну и, конечно же, век развития компьютерных технологий, в библиотеке необходимо обновить материально-техническую базу для того, чтобы можно было полноценно использовать интернет-ресурсы. И задача любого руководителя, любого заведующего библиотекаря, любого классного руководителя и учителя – это привлечь внимание наших детей к книге как таковой, как к живому источнику информации. И сегодня движений по Украине в этом направлении очень много. И в городе Запорожье для нас важно создать условия, когда мы сделаем шаг вперед и сделаем библиотеку динамичным, живым объектом. Не просто красиві, а й хазяйновиті. Учасниці конкурсу «Краси. Я українка» ліпили вареники для військових. Самі замішували тісто і обирали начинки. Чи легко готувати національну страву, розповість наша Катерина Ганжа. Учасниці конкурсу «Я українка» збираються навколо кухонного столу. Ліплять вареники для військових. Кажуть, готувати вміють. Роботи з тістом не бояться. Сьогодні робитимуть страви з сиром та картоплею. Я повар сам по себе, повар-пекар, я вмію їх робити. Мені подобається мати волонтером. Тобто я тітя волонтер сам по себе. Я сама хотіла, як би, тут така можливість. Поки дівчата готують, розповідають. Зібралися на волонтерській кухні не заради конкурсу. Так хотіли допомогти воїнам АТО. Я думаю, что мы должны, как украинки, да, мы должны проявить не только, да, свои таланты, показать, какие мы интеллектуально развиты, какие мы красивые, но и показать свои способности в кулинарии. Я думаю, это один из главных аспектов в женской красоте. Усі вареники дівчата передадуть в АТО. Організатори конкурсу кажуть, приготування страви – лише один із етапів конкурсу. Були й інші завдання. Переможницю оберуть 14 березня. Катерина Ганжа, Олег Сокольський, телеканал Z. Його домівкою багато років був люк, але в один день він вирішив змінити свою долю. Історія безхатченка Михайла Петрова сколихнула інтернет. Чоловік жив просто неба, але вирішив покинути такий спосіб життя. У 26 років хлопець має жінку і двох дітей та займається однією з улюблених справ – випікає хліб для інших безхатченків. Свою історію розказав і нашій Карині Рибачонок. Михайло Петров – пекар у столовій. В 3 роки він втратив матір, а пізніше – і батька. Тоді хлопчика забрали в притулок, але там йому не сподобалось. Він втік. Пізніше знову потрапив в інтернат, тоді Михайло вирішив остаточно – житиме просто неба. 5 років хлопчик навчився красти та жебракувати. Про батьків Михайло воліє не згадувати і досі. Маму, папу я якби знаю, але їм якби сказати о них нічого не можу. Я тільки можу сказати, що вони часто пили і били нас. Хорошого нічого нет. Ну, вони якби неплохі, вроді, люди, але хорошого нічого не можу я сказати, там, похвалити чи ще щось.
Того часу Михайло зі старшим братом жили деінде, найчастіше у підвалах та на горищах. В один день брат хлопці знайшов собі сили і влаштувався на роботу. А от Михайло продовжував жебракувати. Опять друзей старих увидів і туди-сюди. І я вже 18 і 18,5 вже стаюсь на вулиці. І якраз в цей люк попадаю. Там друзі показали. Ну і там ми, там в люки, там є така площадка небольша. Там посередині площадки є такі винти, які гарячу, холодну воду відкривають. І там, де от це гаряче, є такі проходики, ходиш в них. І ось за цих бомбезних от цих рычагов, от ці штуки, от ці круглі, вони гарячі. Ну там в теплотрасі, там тепло. І ми от на порогах, там матрас, одеяло. Там я прожив 5 років. На вулиці Михайло і познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Дівчина також була напівсиротою. Ще й носила біля серця дитину. Вибратись із крутної ситуації їм допоміг священник. Завдяки йому Михайло почав заробляти, випікаючи хліб в столовій, де годують безхатченків. Зараз хлопець має повноцінну роботу та родину із двома дітьми. Наймолодшому 7 місяців. У Михайла ще багато планів на майбутнє. Заробити гроші на квартиру, як би, або дім купити би, щоб у нас був власний. Відкрити своє якесь небольшое підприємство, діло якесь, наприклад, з випічкою і водителем ще. Незважаючи на скрутні ситуації у житті, Михайло, як каже сам, намагається йти по життю із посмішкою і вірить. Можливо, все. Головне – вірити і діяти. Карина Рибачунок, Ірина Хомуцька, телеканал «Зет». Академія танцю. До Запоріжжя приїжджає київський балет. Проведуть концерт до Шевченківських днів. Захід відбудеться 11 березня в обласній філармонії. На прес-конференції артисти обговорили прийдешню виставу. Зазначили, програма обіцяє бути цікавою. Танцюристи кажуть, своїми виступами намагаються зламати стереотипи про балет. Мистецтво хореографії балету особливо вважається елітарним. Але ми хочемо розбити ці настанови і показати, що воно може бути приступним, зрозумілим і висловити саме те, що чим живе зараз наш народ. Такими були новини цього дня. У студії для вас працювала Євгенія Щеніна. Далі новини спорту з Ярославом Бардаковим. Новини спорту на телеканалі «Зет». Вітаю! У Китаї триває міжнародний турнір зі стрибків у воду в рамках світової серії. У перший день змагань на старт у синхронних стрибках з 10-метрової вишки вийшла запорізька пара Максим Долгов, Євген Науменко. Наші спортсмени набрали в сумі 331,89 балу. Запоріжці посіли 5-те місце. Попереду у Максима Долгова виступ в індивідуальних змаганнях на цьому ж снаряді. Стартував чемпіонат Запоріжжя з боксу. В ньому беруть участь 75 спортсменів. Турнір має на меті популяризувати даний вид спорту у нашому місті. Також він є певним трампліном до прийдешніх обласних та всеукраїнських змагань. Детальніше у сюжеті Микити Карпія. Спортивний клуб «Бойові рукавички». Тут о 15-й вечора стартувала міська першість з боксу. Учасники розділені на три категорії – молодь 99-го та 2000-го років народження, діючі професіональні боксери та аматори віком від 40 років. Я думаю, що младшому возрасту є на що рівнятися, дивитися на своїх старших братів і отців, які боксують, і йти в зали займатися розвитком спорту, собою і здоров'ям. Я думаю, що ті зрителі, які знаходяться в даний момент в цьому залі, ну, говоря комп'ютерним язиком, розпостять, мабуть, між своїми друзями, знайомими, близькими, то, що в місті существує бокс. У перший день змагань билися наймолодші учасники. Турнір відкрив бій між Олександром Кологривим з обласного спортінтернату та Денисом Чаплінським. Останній представляв спортивну школу «Ринг». Боксери продемонстрували атакуючий бокс, дещо нехтуючи захистом. По завершенні фінального раунду в обох були розсідження. Втім, за одностайним рішенням суддів – перемога за Олександром. Емоціонально було складно боксувати. І взагалі після дзвонки тяжело було виходити. Ну, впрочем, все отлично. В цілому я отримую більше опыта, підготуюсь к області і вообще по технічним возрастаю. Змагання триватимуть три дні. Переможці визначаться у суботу. Микита Карпій, Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».
На цих вихідних фінішує зимовий чемпіонат Запорізької області з футзалом. У трьох лігах з чотирьох переможці визначилися достроково. У найвищому дивізіоні все вирішилося в передостанньому турі. Лідер «Арпі» грав зі своїм найближчим переслідувачем «АІК Еко». Щоб оформити чемпіонство, колективові було достатньо нічиєї. Своє завдання футболісти «Арпі» виконали. На голи Сергія Ріпи та Євгена Лукашева вони відповіли влучними ударами Андрія Огністого та Антона Тарасенка. Нічия 2-2, «Арпі» чемпіон. У вищій лізі «Агроконтинент» чемпіонат дограє вже 4 тури. Його відрив від конкурента складає 14 очок. У першій лізі «Епіцентр» створив необхідний відрив за два етапи до фінішу. Лише у другому дивізіоні все з'ясується в останньому турі. Патрульна поліція випереджає «Атлетико» на 3 очки. Вихідні будуть насиченими на спортивні події в Запоріжжі. Протягом 2 днів на навчально-тренувальній базі «Спартак» пройде чемпіонат Запоріжжя з важкої атлетики. Початок змагань о 10:30. У загальноосвітній школі номер 100 відбудеться турнір з волейболу. Команди вийдуть на майданчик о 10 ранку. В суботу футзальний клуб «Арпі» проведе перший матч 1/8 фіналу чемпіонату України серед команд другої ліги. Гра з одеським МКВ розпочнеться у Палаці спорту «Запоріжж-Алюмінбуд» о 14:30. Це було останнє повідомлення випуску. Вдалих вам вихідних!